Увага, грішники, з вами Аластор. І Чарлі. І ми страшенно хочемо розповісти про готель Газбін. Взагалі-то щасливий год. Чудово, тож слухайте. Що як сказали б вам, у світі місце є, де не існує сорому і турбот, а воно є. Що як змінити можна все життя своє в готелі, що відкриється от-от. Ми заберемо все, про що піклуєтеся ви. Він має на увазі, вам дамо речі нові. Мішок зубів, купу жуків, солодощі, обійми, сміх. А ти скоріш заходь, хочеш, лякаєш всіх тихіш. Іноді не співпадають наші плани і смаки, але успіхів у справі хочемо ми. Її пристрасть, його сила, цей покинутий готель земель. Я розумію, що твоя мета – контроль, але нам необхідний компроміс. Так, погоджуюсь. Аби іншим керувати, слід би знати свою роль, тож варто нам зробити свій чек-ліст. Чудова ідея! Як хворих їх одягнемо та ізолюємо, а боєм допоможемо та вилікуємо. Чекає їх кастрація, чарувати, літати, бити, різати, кусати, на вечерю подавати. Це жахливо. О, яка принцеса. Іди до біса. Ага, вже тут Люба. Іноді не співпадають наші плани і смаки, але успіхів у справі хочемо ми. Її пристрасть, його сила, цей покинутий готель зроблять весь пекельний земель. І ще раз для демонів заднього ряду. Її пристрасть, його сила, цей покинутий готель зроблять весь пекельний земель. Перекусимо? Я пас. Дякую, дякую, дякую. Я навіки ваш.